Якщо у нас руки вільні, то ми можемо працювати руками, ліктями. Ти знаєш, як бити подборіддя ліктем. Знаєш. Не розгубитися і захистити себе. Тренерка Анна Тарапата навчає жінок та дівчат основ самооборони. Черкащанка Ірина розповідає, раніше ходила на уроки тайбо, нині ж вирішила освоїти прийоми самозахисту. Коли дізналася, що Аня знову в Черкасах і викладає курси самооборони, мені це стало цікаво, я захотіла сюди повернутися, тому що наразі такий час, що ми маємо бути всі, неважливо, жінки чи чоловіки, бути фізично підготовлені, готові до будь-яких небезпек для того, щоб в першу чергу захистити себе. У студентські роки Ірина мандрувала автостопом. Її ніхто не скривдив, але ситуація, коли хвилювалася за свою безпеку, все ж була. Тому дівчина тренується давати відсіч. Одного разу був чоловік, який хотів на мене чи то напасти. Мені принаймні так здавалося, тому в той момент було страшнувато. Оксана прийшла на заняття за порадою подруги. Зізнається, колись зазнала нападу у нічному клубі. Тому хоче вміти захиститися. На курсі отримала не лише нові навички, але й нове коло спілкування. Багато хто вже знаємо один одного, спілкуємося в житті за межами тренувань, тому подобається, класно. Я досить довго вже хочу і спілкуюся з Анею вже більше, не просто як з тренером, а навіть як з другом і наставником. Щоб урятуватися від нападника, важливо мати сміливість протистояти, пояснює тренерка зі східних єдиноборств Ганна Тарапата. Її проект «Шлях до нової себе» розпочався у 2015-му. Відтоді спортсменка безкоштовно навчає жінок самооборони. За потреби надає ученицям контакти спеціалістів – поліції, юристів або психологів. Навчаю не боятися бити, навчаю робити так, щоб бути більш впевненими, і кажу про те, що боротьба – це не кращий вихід із ситуації, треба вирватись і бігти, це найкращий вихід із ситуації, або віддати свої коштовності, гроші, телефон, або та сохранити своє життя. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал «Віка».